Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Завідуючий господарством психоневрологічного інтернату Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 2 місяці. Також під домашнім арештом знаходиться син цієї жінки, який за версією досудового слідства використовував у своїй роботі пацієнтів закладу. Нагадаю, поліцейські проводять розслідування щодо трудової експлуатації пацієнтів психоневрологічного інтернату, який знаходиться на території Хмельниччини. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега. З її слів, правоохоронці підозрюють завідуючу господарством інтернату у тому, що вона примушувала пацієнтів закладу безкоштовно працювати на підприємстві свого сина, місцевого підприємця. Як встановило досудове слідство, кожного разу господарські роботи виконували 5-10 мешканців неврологічного інтернату. Підозрювані інкримінують частину 2 статті 149 Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої, додає Інна Глега. Зараз на місці працює наш кореспондент. Подробиці дивіться у наступних випусках новин. 23-й спортивний майданчик відкрили сьогодні у Хмельницькому. Він багатофункціональний, має штучне покриття. Збудували спортивний майданчик на території Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Тут на уроках фізкультури, мініфутболом та баскетболом займатимуться учні старшої школи. Які розміри має новозбудований спортивний майданчик, яка вартість будівельних робіт та хто може відвідувати його, окрім школярів, дізнавалась Дарина Денисенко. Баскетбол, вільна боротьба, волейбол, футбол. Відсьогодні цими видами спорту на новозбудованому майданчику можуть займатися учні навчально-виховного комплексу номер 4. Костянтин Задоянчук вільною боротьбою займається 3 роки. Каже, у своїй скарбниці має не одну золоту медаль у чемпіонатах області. Додає, новий майданчик підходить для заняття вільною боротьбою. Цей майданчик призначений для того, щоб тут можна було боротися, займатися боксом, всім видом спорту. Грати футболу. Владислав Одзим також 3 роки займається вільною боротьбою. На новий майданчик приходитиме, щоб займатися баскетболом, можна футболом. Ну, якщо б мати поставити, то можна і вільною боротьбою. Навчально-виховний комплекс номер 4 – другий за кількістю учнів у Хмельницькому. Тут навчається 1700 школярів, каже директор Андрій Тарабан. Додає, звели спортивний майданчик на території початкової школи. Тут майданчика взагалі не було як такого спортивного. То, звичайно, це досить буде корисно для дітей початкової школи, але ви самі бачите, що майданчик він такий функціональний і баскетбольні от щити є. Ми будемо також на уроках фізкультури сюди складемо графіку. Це ми плануємо. І будуть також учні старших класів займатися мініфутболом, баскетболом. Андрій Тарабан додає, за 58 років функціонування школи спортивні майданчики не реконструювались більше 30 років. Перший повноцінний урок фізкультури тут відбудеться після осінніх канікул. Андрій Тарабан каже, спортивний майданчик буде для загального доступу. Є певні вимоги, коли можна на ньому займатися. Якщо суха погода, морозостійка і інше, ми будемо дозволяти і з даного мікрорайону людям займатися спортом, приходити сюди. На будівництво спортивного майданчику з міського бюджету надали 1,5 мільйона гривень, каже міський голова Олександр Семчишин. Розміри майданчику – 35 на 18 метрів. Звели об'єкт за 3 місяці. Дуже важлива наявність земельної ділянки, бо бувають випадки, коли треба відводити землю, а це 2 сесії міської ради, і витрачати багато часу на паперову роботу, а не на саму будівельну. Якщо є відведена земельна ділянка, якщо територія для того максимально придатна, тоді будівництво відбувається досить таки швидко. До кінця цього року у Хмельницькому відкриють повноцінне футбольне поле на території Національної академії Держприкордонслужби. Наразі будується спортивний майданчик на території загальноосвітньої школи номер 25. Почали зведення на території школи номер 21. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5 будинків під'єднали до централізованого опалення у Шепетівці. Про це повідомив шепетівський міський голова Михайло Полодюк. Нагадаю, на період до 25 вересня теплопостачальна компанія «Шепетівка Енергоінвест», яка надавала послуги містянам, від'єднали 55 будинків від централізованого опалення. Михайло Полодюк каже, шепетівчан, які не мають можливості встановити індивідуальне опалення, підключать до централізованого. Додає, близько 100 тисяч гривень потрібно взяти з міського бюджету, аби під'єднати решту будинків та покращити технічний стан їхньої опалювальної системи. Далі розповість про тимчасово прийнятий тариф.
прийняли тимчасовий тариф і дали вказівку новій вже адміністрації Шепетівського підприємства теплових мереж, що вони терміново провели роботу по підготовці нових тарифів. А ми поки що прийняли тимчасово той тариф, який був при Енергоінвесті. 2064, 2600, там 604, здається. Це в залежності від категорії споживачів. І більше 50 гривень за метр квадратний. Коли розпочнеться опалювальний сезон у Шепетівці, невідомо. Шепетівський міський голова Михайло Полодюк каже, переговори з НАК «Нафтогазом» тривають. В нас продовжуються переговори з НАК «Нафтогазом». Практично в нас є ліцензія і є договір, підприємство має вже на транспортування газу. На сьогодні листи всі на НАК «Нафтогаз» відправлені. Ми чекаємо, має бути на днях засідання їхнього правління. Тільки їхнє правління НАК «Нафтогазу» приймає рішення по Шепетівці, а ми вже виконали всі технічні вимоги. Нам тоді призначать день, на який ми маємо поїхати підписати договори на поставки газу. Ну і з того часу будемо вже рахувати, що ми маємо повне право розпочати опалювальний сезон. 11 тисяч хмельничан перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Про це повідомив завідуючий відділу обліку розподілу житлової площі міської ради Анатолій Коростіль. Додає, аби стати у чергу на отримання квартири, є необхідні умови. Умова забезпечення житлом менше 6,5 квадратних метрів житлової площі на кожного члена сім'ї, які проживають в даній квартирі. Реєстрація в даному населеному пункті, це в місті Хмельницькому, не менше 2 роки. Якщо є пільги, то 2 роки реєстрації, в принципі, не потрібно. Анатолій Коростіль додає, наразі за рахунок територіальної громади міста житло отримують тільки люди пільгових категорій – інваліди війни, сім'ї загиблих в АТО та ООС, люди з інвалідністю визначених груп та працівники комунальних підприємств. Останніх 6 квартир дали 28 вересня учасникам бойових дій та працівникам комунальних підприємств, які попередньо були на квартирному обліку. Перші перебувають на квартирному обліку 77-го року. На пільговому списку першочергове отримання житла перебувають більше 4 тисяч громадян. Перші на отримання – з 83-го року. І в списку громадян, які мають право на позачергове забезпечення житлом, перебувають майже 900 чоловік. Перші на квартирному обліку – з 85-го року. На сьогоднішній день за рахунок держави не будується житло взагалі. У міському бюджеті також відсутні кошти для забезпечення громадян житлом на загальних підставах. Учні школи бойового гопака імені Богдана Хмельницького готуються до чемпіонату області, який відбудеться за місяць. Потім збиратимуться на чемпіонат України. Про це розповів заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака тренер Олег Гиделевич. Як тренуються учні, бачила Леся Боровець. Гурток з бойового гопака для дітей створили 3 роки тому на базі середньої загальноосвітньої школи номер 7, каже заступник голови Хмельницької федерації бойового гопака тренер Олег Гиделевич. Додає, заняття проводять у 3 вікових групах, починаючи з 5 років. Приходять люди, цікавляться, і старші, і сім'ями так само приходять, займаються. Тобто бойовий гопак вже є, скажімо так, частинкою масової культури, можна сказати. Бойовий гопак має 7 рівнів майстерності. Перший – це жовтяк. Далі йде сокіл, далі йде джура, далі йде яструб, козак, характерник і волх. Цього року прийшов на заняття бойового гопака шестирічний Владислав Шаткевич. Каже, на тренуванні подобається виконувати різні вправи. Називається тузи, жиган, мокрик, дуган. А ми тільки ці ще мам пшила, а другі я ще не знаю. Мене сюди привів брат, ще старшу групу привів. Ну просто я дуже... круто боюся. Його старший 11-річний брат Тарас Шаткевич займається бойовим гопаком третій рік. До цього ходив на кікбоксинг. Каже, тренер постійно підтримує, допомагає володіти різними рухами. На тренуванні виконував вправу з булавою вагою 5 кілограмів. Взагалі не тяжко. Мені кажеться, що це проста дубінка. Це колишня зброя. Коли дуже багато стояло, то вони з дерева її робили. І... відлякували ворогів. Тут можна ходити в походи, в Карпати, можна їхати в Одесу на море десь на 2 тижні, можна їхати на 3 дні в Карпати, там ночувати в палатках.
Багато учнів бойового ГПК беруть участь у змаганнях місцевого, обласного та всеукраїнського рівня, виборують призові місця, їздять з показовими виступами за кордон, каже тренер Олег Гаделевич. За кордоном показові виступи були, саме мій учень Микола Васильович Басістий у складі команди їздив за кордон, це саме в Польщу, на фестиваль бойових мистецтв, і їздили в Америку для презентації бойового ГПК. От, вони там були в різних містах, презентували українську бойову культуру, козацьку бойову культуру, саме бойовий гопак. Олег Гаделевич додає, бойовий гопак – це не тільки спорт, але ціла система, де займаються фізичним та духовним розвитком особистості. Прививаємо їм любов до рідної землі, до рідної культури і возимо дітей в походи, мандрівки місцями козацької бойової слави, розказуємо про історію козаччини для того, щоб вони надихалися цією енергією і якби її вже несли в доросле життя. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.